скажу відверто, ми сьогодні не заслуговували на поразку. Я рахую, що ініціатива сьогодні була повністю на нашій стороні. Ми мали більше моментів, ми мали хоча б не програти. Роздягальним футболістам я подякував за гру. Вони всі сили, всі себе віддали на перемогу. Ну, сьогодні футбольний Бог був і на нашій стороні. Будемо рухатись вперед. Надіюсь, нас все ще попереду. Просто в Прикарпатті є досвідчені футболісти, які вижимають максимум з усього моменту. Як стан здоров'я нашого колишнього гравця? Там потягнута вроді зв'язка, вроді нічого страшного, але на 3 тижні він десь вибуде. Ваше запитання було? Чому, на вашу думку, Неві не вдається в матчі з Прикарпаттям? Чесно, ще не знаю, але я ж вам повторюся, сьогодні по грі ми їх переважали. Просто в них є худобляк, у нас немає, от і все. Який робить просто з нічого. На той не грав раніше в Карпатах. В Карпатах грав? Не грав? Це не той. Не той худобляк? Ну, вибачається. Ну, а при Карпатті хотів би побажати успіхів. Перші лізі. Вони заслужили своєю грою. Досвідчена команда. Надіюсь, в слідуючому сезоні ми там будемо. Вірніше завоюємо путівку і через сезон будемо теж перші лізі. Дякую.